Сергей Соболев. В общем, сложная ситуация. Вона не складна. Не складна. Абсолютно не складна. Я думаю, що всі все розставили і всі все розуміють. І коли на Майдані казали, герої не вмирають, це були герої, які йшли захищати Майдан від наказів партії регіонів Януковича, який давав накази вбивати людей. Якби ця людина загинула на кордоні українському, захищаючи Україну, йому б теж кричали, герої не вмирають. Вибачте, а коли міністр внутрішніх справ абсолютно правильно каже, що одні бандити з автоматами в Запорізькій області були замінені іншими, які собі нашивки якісь одягнули, із новенькими автоматами Калашнікова, лазять по відвалах запорізьких. Це герої? Чи ті, хто пробують сьогодні трусити банки? Або захищати ці банки? Вас нікого не здивувало, що чомусь з'явилися в банках Олександра Януковича саме ці особи? Все, ігрища закінчились. В країні наводиться порядок. Всі, хто хочуть захищати країну з автоматами, йдуть воювати на фронт. І у них така можливість є на сьогодні. Є Національна гвардія, яка створює свої підрозділи. Всі інші, вибачте, на сьогоднішній день грають на руку Москві, створюючи інформаційні приводи, розказуючи про те, як вони будуть чомусь в Рівненській, в Запорізькій або в іншій області зводити рахунки з кимось іншим. Саме тому я переконаний, ігрища завершені, країна знаходиться в стані війни, і країну треба захищати із зброєю в руках на кордонах.